Нові тарифи на газ. Постачальники блакитного палива оновили дані щодо вартості цього енергоресурсу на червень. І тепер за один куб газу доведеться сплачувати від майже 8 і аж до понад 13 гривень. Це практично вдвічі більше, ніж зимова вартість. Чому так сталося? І чи не отримаємо ми до нового опалювального сезону ще вищий цінник? Розбирався Сергій Моргун. Якщо ще піднімуть ціну, то треба горло вже перекривати. Так віжартовувався Степан Буцак з Тернопільщини ще восени торік, як газ дорожчав десь з 5 до 6 гривень за куб. Відтоді ціни не спинялись і вперто сунулись угору. Ціна, яка була минулої зими, вона пройшла шлях від 5 тисяч до 7 тисяч гривень за тисячу кубометрів. А якщо казати про ринкову ціну далі, то сьогодні вона ближче до 11-13 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Постачальники газу 66 компаній саме оновили дані про вартість палива. Так, з червня сума за місяць коливатиметься від понад 7 гривень до майже 12 гривень за один кубометр, а в рік від майже 8 гривень до 13,5 за один кубометр. Причин цього зростання декілька. Перша, ледь не половиною з потрібної кількості газу ми купуємо в Європі, а там вартість палива поступово зростає уже 8 місяців. Ціни на природний газ у нас формуються у відповідності до цінового паритету з хабом NCG в Нідерландах. Ціна на європейських хабах дуже висока, да? Тобто і відповідно ціни в Україні теж високі. Друга причина, припускає фахівець, це відміна регулювання цін на газ для тепловиків. Це рішення уряду вступило в дію з 1 травня і означає, що вартість газу буде відповідно до ринкової ціни. І кожен із постачальників сам визначатиме її для громадян. За таким принципом існують більшість європейських ринків. І тому в НАК «Нафтогазі» певні, якщо і не одразу, то досить скоро зростання ціни на газ зупиниться. Коли немає фіксованої вказівки, але коли є більше 200 постачальних компаній, і коли вони борються за свого споживача, зрозуміло, що в цій боротьбі хтось дає, запропонує вигідну ціну. Безумовно, від скасування ручного регулювання виграє кінцевий споживач. Компанія нагадує, дешевше буде купувати газ авансом і шукати більш вигідного продавця, того, який запропонує меншу ціну. Ще можна зекономити, оформивши субсидію, однак в цьому році це буде зробити складніше. Тим часом борги населення перед НАК «Нафтогазом» ростуть. Вони вже перевалили за 100 мільярдів гривень. Сергій Моргун, Геннадій Шульга, Олександр Шиян, Спецкор, 2+2.